привіт. Всі привіт, друзі, ми сьогодні будемо проходити всі загости мої ігри на Стракт. Всі загости. Погнали. Перше ми маємо зробити, обманути його. У мене ж вчора вийшов трейлер про загост. Ах, не вийшло сісти. Це погано. Друзі, давайте швидше будемо брати тоді. А як я почав грати за автомобіль? Мені дивно, друзі. Це якийсь баг. Це 100% якийсь баг, друзі. Я сів за автомобіль і знищився, і потім знову зародився за автомобіль. Це дивно, друзі. Давайте пройдемо першу частину. Це саме найкоротша частина. Це саме найкоротша гра у мене. Ой, от The Ghost. Ой, Scary Ghost. Цей от перший Scary Ghost самий не... Ой, давай вламуємо двері. Ой, давай вибиваємо. Біжимо! Тут The Ghost. Ось The Ghost, бачите? Це тільки перший вид The Ghost. Тут написано кінець. Все, виходимо. Давай. І зараз будемо проходити другу частину. Всім. А зараз друга частина. Друзі, ми спочатку пограємо за жертву, а потім за приводи. Ясно, друзі? Погнали. Зробимо наш мілбезенний приціл. О! Отак точно. Ні, треба сюди. Да, точно, тепер добре. Прикалуюсь. Це не точно, дивіться. Це маємо пройти дуже швиденько цю гру. Давайте погнали. Вже 2 хвилини пішло. Нам треба дуже швиденько пройти. А, давайте. І 100 раз давайте. А! Давай. Вибивай. Шкода, що тут прицілу нема в ігрі. О, тепер є приціл. Темно. Йдемо, і поки ми йдемо, виламуємо двері. Оу! Ну, мирний привид цей, а той... Давайте... Просто будемо йти. О-хо-хо-хо! Боженьку. Збирається саме найпростіше, що може бути. О, тут же буде складно. Тільки подивіться на цю підлогу. Я не знаю. О, а що з даром? Що з даром, друзі? Що у моїй грі з даром? Тут ж нічого нема. Ну майже, друзі. Давай. Бистрей! Бистрей! Ось це не з першого разу получиться, друзі. Оце от. Це не знаю, з 3-го, чи з 4-го, чи з 5-го, чи з 6-го, чи з 7-го взагалі. Ой! Ні. Фух, не знищив. Призупинили війська. Маленькі біжать як можуть. Вони мене не зупинуть. Ой, тепер маленькі саме найскладніші будуть. О! Втікай! Боже, батьки маленькі. Давай, відбивай. Ми маємо встигнути. Оп. Ні, не попади. Друзі, ми майже це зробили. Давай, помирай. Якщо ще раз мене стрілить, то все. Фух. Друзі, це було складно.
ще один тут живий. Я здурію. Я здурію і так, скільки намучився. Все, тепер точно всі. Берем мініган. Потім я ще знімлю твоє трейлер. Та ще один живий. Я скільки намучився, і це все даремно. Давай, женишся ти. О, що там написано? Возьми мініган, потім що? Іди праворуч, ясно. От тут мініган, що там написано? Мініган допоможе вбити боса та подзвонити поліції, ясно. Все. Зараз ми пройдемо мою гру. Саме найкоротша гра у світі. Давай! Тролль мініган. Треба знищити госта. Господи, я хочу тебе. На, получай. Ой-ой-ой. Це було, звичайно, чуть-чуть епічно, але не дуже так сильний. О! Єс! Тепер проходимо, друзі. Зараз я вам хочу сказати всім па-па.